У драмтеатрі співали, танцювали та виставляли картини. Так, Тернопільська школа мистецтв відзначила своє 20-річчя. На святі була і наша знімальна група. В атмосферу свята всі занурюються одразу у фойє. Тут гостей зустрічає виставка учнівських робіт – картини, фігурки, вироби з бісеру. Однак основне дійство – концерт за участю школярів та вчителів. У закладі переконують – за два десятиліття досягли багато. Їм є чим і ким пишатися. Дітки в нас і переможці конкурсів, і обласних, і всеукраїнських, і міжнародних конкурсів. І досить гарні місця займають, і гран-прі, перші місця. Так що нашу роботу видно, нас помічають, і ми цінуємо працю і вчителів, ну і відповідні досягнення ми отримуємо. Ця школа мистецтв унікальна взагалі в усій Україні і, зокрема, у Тернопільській області. Аналога цій школі немає, тому що це є заклад новітнього типу, де діти можуть розвиватися творчо, де до кожної дитини проявляється індивідуальний підхід. Відкрили школу у 1994-му. Однак починалося все на 2 роки раніше. Пригадує події того часу одна з засновниць школи Майя Нівельт. Перш за все, мені здається, треба звернути увагу на поняття концепції, тому що саме концептуально визначалося, що треба створити школу, де дитина незалежно від її природних здібностей могла самореалізуватися. Хтось в мистецтві, хтось в науці. Ну, якщо вона була маленькою колись, то на сьогодні вона вже доросла. 20 років – то вже дорослий вік. Спочатку учнів було небагато. Тепер у школі навчається 356 дітей. Окрім звичайних шкільних предметів, такі як фізика чи література, вони поглиблено вивчають мистецькі дисципліни. Вже в початкових класах освоюють ази хореографії, образотворчого, музичного, театрального мистецтв. Надзвичайно талановиті обдаровані діти, тому що цей розвиток дає їм власне початкова школа. І батьки задоволені тим, що дитина всесторонньо розвивається і проявляються здібності кожної дитини. Тобто талановиті всі, можна сказати, так, люди від природи. Але школа, власне, ці 4 роки дають можливість цей талант розвинути. З 5 класу діти відповідно до своїх нахилів обирають відділ – образотворчий, музичний, хореографічний, вокально-хоровий чи театральний. Школярі, з якими спілкувалася наша знімальна група, переконують – задоволені, що навчаються у такому закладі. Взагалі моя мама вирішила тут, щоб я навчалася. Ну, так як я від дитинства люблю співати, тому вона мене віддала саме в цю школу. Ну, мені подобається тут, наприклад, зараз. Я не шкодую, що я сюди пішла. Вирішили батьки, бо навчалася моя сестра в цій школі, і вона мала задоволення. Там навчався мій брат, і у нього було там, йому подобалось там вчитися. Я навчаюся в цій школі насправді тільки, граючи на бадурі, а вчуся в іншій школі. Але я настільки пожаліла і прошу маму, щоб мене перевели в цю школу, бо настільки дуже цікава школа, і художнього мистецтва навчають, і музичного мистецтва. Також працюю я, займаюся бандурою і хожу на сольфеджіо, на музлітературу. На свято завітали і випускники школи мистецтв. Пригадують, навчання було доволі цікавим. Було цікаво те, що зробили пари в нас, уроки, і те, що міг бути цілий день якесь одне малювання там і декілька уроків. Після завершення школи Катя не пішла мистецьким шляхом, а обрала професію медика. Однак каже, навчання у такому закладі стало корисним в плані загального розвитку, а малювати у вільний час їй нічого не заважає.